прощалися, все небо, небо плакало, коли ми прощалися із Сергієм Ключуком, старшим сержантом 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». Він загинув 2 роки тому, 17 серпня 2014 року, від осколкового поранення в голову. Поля наздогнала його, коли він виносив з бою побратима під час мінометного обстрілу. 45 років у кожного чоловіка є 101 причина не піти на війну. Точно, правда? 101 причина. А в Сергія була 101 причина піти на війну. І тому він пішов. Він попав саме в пекло війни, самісіньке пекло війни, тому що найбільші втрати ми понесли у липні-серпні 2014 року. Його війна була таким для нього коротким спалахом, і як це не парадоксально звучить, але на кожній світлині військовій, ну, воєнного періоду Сергія, він щасливий. Коли я з Сергієм прощалася, коли він відправлявся на війну, я йому сказала наступні слова. Сергію, ти їдь, будь ласка, повертайся до нас в родину, в сім'ю із перемогою і миром, за нас не переживай, ми справимося, ми надійний тил, все. Просто з перемогою і миром повертайся. Я чомусь була впевнена, що воно так і буде, і дуже швидко. Але, на жаль, сьогодні ми втягнуті в якийсь незрозумілий для хлопців, які воювали, сценарій. Я вже навіть не можу це назвати війну, це вже якийсь незрозумілий сценарій. З незрозумілим фіналом. І навіть незрозумілими акторами. Світла пам'ять всім нашим солдатам, які віддали життя за незалежність нашої України. Вона все одно буде незалежною. Вона все одно буде такою, про яку вони мріяли. Бо, власне, за це вже заплачена дуже-дуже велика ціна.